Київпри? Це райдержадміністрація. Це сховище райдержадміністрації. Зараз з вами ми знаходимося в сховищі другого класу, яке розташовано під будівлею нашої одної з районних адміністрацій. Голова району тут присутній. Це сховище може вмістити до 300 чоловік. 60 робочих місць і до 300 чоловік може знаходитись сховище. В місті існує фонд захисних споруд цивільного захисту. Він складається з двох основних об'єктів. Це сховище, в якому ми зараз, наприклад, з вами знаходимося. Сховище – це категорировані захисні споруди, які розташовані на підприємствах критичної інфраструктури. Тобто вони передбачаються для захисту максимально працюючої зміни на самому підприємстві. І другий варіант захисних споруд – це об'єкти подвійного використання. В нашому місті їх майже 5 тисяч об'єктів подвійного використання. До них відносяться підвальні напівпідвальні приміщення, заглиблені станції метрополітену, підземні паркінги, підземні переходи. Таких об'єктів, як я вже казав, майже 5 тисяч. Одночасово ми можемо захистити 2 мільйони, одночасно ми можемо в місті захистити або надати можливість для захисту 2 мільйони 800 тисяч чоловік. В цьому сховищі є окрема фільтровентиляційна установка, яка передбачає забор воздуха через спеціальні фільтри, які проводять очистку. Ми зараз знаходимося в кімнаті, вентиляційній кімнаті, де фільтри розміщені. І запор воздуха, якщо, допустимо, закрити, герметизувати повністю всі двері, то через ці фільтри, ми можемо дихати тут безпечно. Включи, будь ласка. В сховищі є запасний генератор, який дає живлення, дизель-генератор, в якого є запас топлива для роботи. Це резервний у нас генератор, який забезпечує саму захисну споруду. Значить, і зараз на даний момент оперативно-чергового наверху, який розміщений, якщо пропадає електричество. Він включається автоматично. Така система зроблена. Зараз ми включимо вам вручну, щоб ви побачили. Вуха закривати, так? Протестуємо, так. А можна? Звичайно, я, як і ви, знаю про ті скупчення там сил на кордонах з Російською Федерацією. Що буде відбуватися, нікому не відомо. Що стосується захисту, то це звичайне бомбосховище, яке може укривати людей під час мінометних, артилерійських обстрілів. Ну і це бомбосховище є герметичне і під час хімічних атак також. Тут є оперативний зв'язок, тут є дизель-генератор, тут є очисник повітря. Тобто все мінімальне, що потрібно для якось там, як казав, 3 години перебування людей. Ви знаходитесь зараз на об'єкті укриття подвійного підпорядкування. Воно розраховано на 600 осіб. Тобто тут працюючих працівників порядка 200, плюс у нас, ви бачите, що тут у нас на першому поверсі адмінпослуги, кожні 2 години проходять прийом понад 200 чоловік. Тобто зарахування їх це розраховано. Плюс тут можуть переховуватися в разі надзвичайної ситуації мешканці прилеглих будинків. Також, ви бачите, тут пожвавлений рух транспорту. В разі виникнення зупиняються тролейбуси, автобуси і люди можуть зайти. Тут є 3 туалети – жіночі, чоловічі. Є реально бачки для питної води, які розраховані згідно закону, згідно кодексу цивільного захисту. Це укриття від 30 хвилин до 1,5 години. Ah,
прошу звернути увагу на бірку. Це нового зразка. Тепер подивимося, як більшість нас укриттів найпростіше. А якого це класу? Це просто найпростіше укриття. Тут не клас. Ось в такому приміщенні можна перебувати не більше, ніж 2-3 години. А чого? Тому що воно не розраховане на більший час перебування тут. Ну там якийсь туалет навіть був по дорозі. В інших підвальних приміщеннях взагалі може стояти відро для елементарного санузла. Але повітря всюди подається. Так, повітря подається. Це підвальне приміщення, в якому зараз ми знаходимося. Підвальне приміщення колись було сховище 5-го класу, яке будувалось під житловими будинками. У 95-му році було прийнято рішення про переведення цих 5-го класу до підвальних приміщень. Тому такі об'єкти зараз ми розцінюємо як звичайне підвальне приміщення, об'єкт подвійного використання. Якщо ви почуєте сирену, це сигнал цивільного захисту, який означає увага всім. Після цього, як ви почуєте сирену, вам потрібно вімкнути або включити будь-який приймач, радіоприймач, включити телевізор, відкрити новосну сторінку. Ви побачите інформацію, що трапляється і яка є загроза і що треба робити. Після цього ви можете вже ховатися в об'єктах подвійного використання або виконувати інші речі, пов'язані з евакуацією населення. Ми можемо проводити евакуацію. При цьому інформація буде надаватися, де розташовані зборні евакуаційні пункти, що треба брати з собою і на скільки часу буде проводитися евакуація.